першого дня війни я стояв дежурним по частині, була тривога. І в 9-й годині поступило завдання виставити пост. 4-го числа, то приблизно 13-й годині, 30 хвилин нам передали про радіостанцію, що повітряна тривога над містом. Ми стояли на позиції. З біноклем побачили, що це летить літак. Ми доповіли. Нам дали відмашку, що це чужий літак, не наш. Ми стояли приблизно в тому районі. Літак летів з центру міста, в цьому напрямку. Коли ми його побачили, вистрілили в нього і побачили вспишку, як він почав падати. Пішов у цьому районі. Цей район. Це не можна передати просто. Да, це адреналін. Це просто війна. Після влучання в літак ми були вже... Адреналін, відчуття таке, що ми спасли якісь долі людей. І що немає в місті більше зруйнувань таких, як туточки, там он. Ми будемо стояти до кінця, до нашої перемоги. Ми будемо давати кожному літаку, який залітає. Знищити наше місто. На цій війні ми будемо завжди, поки вона не закінчиться. Тому що війна ще не закінчилася. І вона ще може повернутися к нам в будь-який момент. Місто починає наше оживати, але небезпека у нас є, була і буде. Щоб люди вірили в ЗСУ, за нами перемога.